Это и есть та самая первая пачка, с которой все началось, и которая повернула практически мою жизнь вот в такое русло. Без этой пачки, наверное, я был бы иметь другую судьбу. Цю пачку з Південної Кореї Володимир отримав як приз на турнірі з бадмінтону. Йому тоді було 16 років. Тепер чоловікові 43, і він має 30 тисяч пачок цигарок. За свою життя не зробив ні єдиної затяжки, а хобі – це чисто для душі. Така колекція займає цілу спальню у його квартирі. Запевняє, дружина була не проти, навпаки підтримала. Здебільшого дістає пачки в інтернеті на аукціонах, але має й оригінальніші місця промислу. Як-то прийшов я в ЖЕК, вже не пам'ятаю, по якій причині, захожу я к слісарям, у них стоїть в кабінеті великий шкаф. Старий, з такими прогнутими полками, і на них стоять архівні папки з годами, якась документація. І між папками отак от торцом стоїть ця пачка. У мене очі стали круглими, волосся стали дибом, я засунув назад, побіжав додому. Вдома накидав торбу всяких пачок, несколько блоків, і принес, говорю, дайте, пожалуйста, эту пустую пачку за вот эту торбу сигарет. У Володимира тут справжні скарби. Найдовші цигарки з незвичними малюнками, такі як верблюд на подушці чи собака у космосі, з голограмами, обличчями президентів і зірок. Є пачки з Мерлін Монро. Вони в другій коробці лежать. Вот. Мне лично нравится голографическая пачка. По истории этой пачки компания, которая выпустила, взяла с покупателей целый доллар, ну, около 40 российских, около 30-40 российских рублей за именно дизайн пачки. Есть дуже старі пачки. Вот, наверное, для меня самые старые, около 150 лет. Есть цигарки у пластиковых пачках и у скляных. Для того, чтобы пачку можно было использовать в любых полевых условиях, она закрывается в стеклянный футляр, она водонепроницаемая, пробку вытаскиваешь, вытаскиваешь сигарету. Є найдешевші – дніпропетровські за 5 копійок, і найдорожчі – австрійські цигарки-рекордсмени. Це австрійська версія Треша. Вони занесені в книгу рекордів Гіннеса, як найдорожчі пачки, які виробились серійним путем. За свої сигарети Володимир дуже переживав у лихі 90-ті. Коли сигарети зникли із продажі, був такий кілька років період, коли розвалився СССР, я боявся, що моя колекція буде розкурена. Відтоді вже нічого не боїться. Зараз постійно спілкується з такими, як сам, з усього світу. Посилають один одному бандерольки. Відправлено около 700 кілограм сигарет. Володимир каже, він щаслива людина. Цигарки йому душу гріють. Завдяки такому хобі може з родиною за кордон гайнути і грошенят підзаробити, продаючи пачки колекціонерам. Галина Гусак, Роман Колесник, Дніпропетровський державний.